Для кожної жінки важливо бути здоровою і успішною в своїй кар'єрі. А крім цього, найцінішим у моєму житті є здоров'я і безпека моїх дітей. Будуються садочки і оновлюються школи, тому впевнена в хорошій освіті. Працюють гуртки та різні секції, тож не переживаю за їх дозвілля. А поки діти маленькі, можна насолоджуватися спільними прогулянками в чудовому парку або ж просто в дворі на майданчику. Мені затишно в Івано-Франківську, бо це справді місто для життя та майбутнього моїх дітей. Івано-Франківськ – місто щасливих дітей. Ми дбаємо про якісну освіту наших малюків. Впродовж останніх років ми не тільки відремонтували та модернізували значну кількість освітніх закладів, а й будуємо та відкриваємо нові. В мікрорайонах міста встановлено понад 100 дитячих та спортивних майданчиків. Облаштовано 20 скверів та оновлено парк Шевченка. Для маленьких мешканців проведено майже 3000 культурних та спортивних заходів та організовано безкоштовні літні спортивні школи. 5000 нових дерев зростатимуть у нашому місті разом з юними містянами. Івано-Франківськ – це місто, де житимуть наші діти. Івано-Франківськ виріс. Міський голова Руслан Марцінків.